Доброго дня. Суспільство дуже чекало змін, антикорупційних якихось змін, дуже розраховувало на нові антикорупційні органи. Але щось пішло, мабуть, не так, і це ми бачимо за результатами першого туру. Як, на вашу думку, що пішло не так? Ви хочете, щоб я дав якісь політичні оцінки? Я вам скажу так. Народ свій вибір зробив під час першого туру. Був психоз, в тому числі в Україні, коли в 2016 році були вибори в президента США. І нас лякали ядерною війною, апокаліпсом, якщо прийде Трамп. І дуже багато хто, і в тому числі і політиків, і директор НАБУ, який дуже там розказував, як він допомагав Хіларі, який Трамп – агент Кремля і так далі. Це ж його відеозаписи. Знаєте, очікували якоїсь страшної сенсації. Але ми повинні поважати вибір американського народу. Якщо вони захотіли Трампа, вони його отримали. Це їхній вибір. Я не американець, я не можу судити і не можу вказувати, який має бути президент США. Як виборець, я зробив свій вибір 31 березня на виборчій дільниці. Чи цей вибір співпадає з вибором більшості українців, чи він не співпадає? Чи подобається мені президент, чи то Порошенко, чи то потенційний президент Зеленський? Да? Ми повинні поважати вибір більшості українського народу. Це називається демократія. Навіть якщо він нам не подобається, але це є глава держави, і ми повинні його поважати. Якщо щось пішло, що говорити про корупцію, про боротьбу з корупцією, я вам наголошую, не треба плекати надії, що прийде якесь чудо в тому законодавчому полі, яке зараз є. Якщо говорити про НАБУ, то більше створювалося як піар-кампанія. Я досі наголошую ще раз, я не можу зрозуміти, чому в правоохоронному органі, функція основна якого є слідство, чому при службі такого правоохоронного органу близько 20 чоловік працює лише у прес-службі. Чи ми знімаємо черговий серіал якийсь, типу «Слуги народу», чи ми розслідуємо справи? На жаль, цього відповіді я не бачив. І оці теплі ванни, які роблять деякі активісти, які, знаєте, пробують списувати все хороше, це, знаєте, все, що добре, то сам, все, що погане, то зам. Да? Все, що добре, це НАБУ, все, що погане, це САП. Це йде просто перекривлення інформації. І ситуація з «Укроборонпромом» показала, що таке, коли є неякісне процесуальне керівництво, коли прокурор дозволив справі текти на самотік і довірився повністю детективам НАБУ в їхніх прагненнях, ми побачили це по «Укроборонпрому». Появилися довідки про те, що фірма фіктивна, потім через деякий час фірма вже не фіктивна. Тобто от вам результат антикорупційного бюро. І зверніть увагу, розслідування Біоса, ви жодного слова не знаєте про САП. Жодного. Один з небагатьох органів, який не причетний до тої ганьби, особливо в оборонці. Бо вони знають, що моя принципова позиція керівника САП – це є справи, де має бути дійсно якісне розслідування і нагляд. Оборонка, вперше все, коли кожен день гинуть люди на фронті, і отакі дворічні затягування чи приховування матеріалів, чи можна їх конвертувати в смерті наших солдат? І скільки би їх можна було уникнути, якби ці справи та інші по оборонці би пішли вчасно з підозрами в суд, в тому числі по тих фігурантах, які фігурували в розслідуванні журналіста. І це треба також розуміти. А коли починаються якісь нічні візити по чужих домівках, і суспільство намагається деякі активісти згодувати ідею про те, що там ж була боротьба добра зі злом на території зла чомусь. І потім бачимо результат по «Укроборонпрому». На якій стадії все зараз знаходиться? І хто, на вашу думку, винен в тому, що так все вийшло? Питання, чому низка проваджень, які зареєстровані ще в 2016 році, і у березні 2016, у лютому 2016 року, станом на квітень 2019 року перебувають у статусі в процесі, а не з підозрами, з актами в судах, чи закриті за відсутністю складу злочину. Такі питання ставляться завжди до слідства. Кожен правоохоронний орган, слідчий орган, має робити ту роботу, яка йому підслідна по закону. Попростіше говорячи, не може, наприклад, військова прокуратура виїжджати на ДТП, бо всі розуміють, що це є підслідність слідчих Національної поліції. Не може, наприклад, в той же самий час, якщо злочин вчинений військовослужбовцем, не може виїхати, наприклад, прокуратура Житомирської області. Бо це є підслідність, тоді була підслідність військової прокуратури, зараз вже новоствореного ДБР, департаменту, який в них там займається військовими злочинами. Так само ситуація по інших справах. Якщо це, наприклад, йде питання про тероризм, державну зраду, не може її розслідувати НАБУ. Бо це є питання Служби безпеки України. Тобто, чинник КПК зробив так, що кожен орган повинен відповідати за свою ділянку роботи.
Ця інформація, яка була озвучена, наприклад, Бігузінфо, вкотре підтвердила найгірші побоювання. В НАБУ є системні проблеми, в тому числі і корупційного характеру, при розслідуванні тих чи інших проваджень. Адже переписка, яка була оприлюднена, чітко вказує про те, що детективи НАБУ, керівництво НАБУ залучене до цього через одного афериста, який назвав себе агентом НАБУ, хоча таким не був. І, як він сказав журналістам перед випуском цієї передачі, заробив свій мільйон доларів на «Укроборонпромі». Людина, просто маючи підходи до в перші кабінети антикорупційного бюро, вирішувала свої власне меркантильні, свої фінансові питання. Я розумію, якби це була просто переписка двох осіб, але там скидалися в цю переписку і фотокопії офіційних документів антикорупційного бюро з підписами детективів. Була переписка, де вказувались конкретні імена, в тому числі першого ступника директора НАБУ, кавоварки в приймальні директора НАБУ, керівника головного підрозділу детективів НАБУ, які там один одного з Новим роком вітають, щастя, здоров'я бажають, а в результаті справи фактично не розслідуються, вони просто лежать мертвим грузом. Ви вже отримали ту переписку, яка підтверджена? Так, ми її отримали офіційно з НАБУ аж 19 березня. 19 березня. Переписка вийшла в ефір 11 березня, а ми отримали її лише 19 березня. Так. І якби не журналістське розслідування Бігуса, я впевнений, що про цю переписку ми б і не знали. Тому що, наголошую, детективи зробили те, що вони не мають права робити взагалі. Вони просто, отримавши ці документи наручно від воєнної прокуратури, вони просто їх сховали в себе в шуфляді. А скажіть, будь ласка, вона збігається з тим, що Бігус оприлюднив? Він нічого від себе не додавав? Ви вже перевірили? З того, що він оприлюднив, я нічого нового лишнього не побачив. Тобто все це, що він... Ну, зрозумійте правильно, переписки їх є більше, ніж Бігус показав. Але з того, що він показав себе, воно на 100% співпадає з тим, що є в цих переписках. Тобто він від себе нічого не додавав? Ми, ви поки що не бачили? Ми жодного додачі від себе не бачили. Мої прокурори проаналізували і Бігус.Інфо, і цю переписку, яка була. Вона повністю співпадає з тим матеріалом, який там є. Скільки вам часу треба, щоб довести їх до якогось там... Зрозумійте правильно, різниця між НАБУ і САП. НАБУ – це орган, який первинний, зобов'язаний збирати інформацію. І, власне, НАБУ, як детективи, які поєднують собі слідчих і оперативних працівників, які мають спецназ, шкарпетки, БТР, автомати, оперативні можливості, вони повинні прокурору надати інформацію, з якою йому йти до суду. Якщо НАБУ чи будь-який інший слідчий орган приховує важливі для слідства справи, прокурор їх не буде шукати, вибачте, в штанах у детективів чи в шуфлядах у їхніх кабінетах. Прокурора є ширший обсяг повноважень, наприклад, доручати проведення тих чи інших оперативних заходів іншим підрозділам, не НАБУ. Ми це можемо по закону. Але коли оголошуємо підозри, провадження всі повинні бути, принаймні формально, по ЄРДРу, це найменше, що має бути, числитися за антикорупційним бюро. На жаль, дуже часто цим маніпулюють. Якщо ми замість вас будемо робити всю роботу, то навіщо ви нам здалися? Ну, наразі то передали ж вже. Вже передали, але 2 роки втрачено. А зараз є з чим в суд іти? Немає. Останом на сьогодні нас 4 квітня, станом на 4 квітня в суд немає з чим іти. Жодних навіть проєктів підозр, хоча вони дуже часто маніпулюють, насилаючи в САП гнилі проєкти підозр, які не підкріплені доказами. Зато встигнувши перед тим зробити піар-кампанію, що от ми надіслали підозру, а САП там щось гальмує. Навіть цього ганебного кроку не було зроблено. Тому що немає що сказати. І коли ти задаєш на ТСК директору НАБУ в очі питання, а як же, де це все було, ти бачиш тільки червоні вуха і опущені очі. Тобто до другого туру ми розслідування цього не побачимо? Ці справи, особливо по оборонці, вже набули широкого загалу. Знаєте, я не буду мовчати. Я це повторю ще раз. Я мовчати не буду. Але обливати брудом антикорупційну прокуратуру і прокурорів, які роблять свою роботу, я також не дозволю. Коли я, наприклад, по справі одеського міського голови викликали в суд свідком народного депутата Лещенка, який має дати всі відомі йому свідчення. Він замість того почав зробив для себе просто піар-картинку і сказав, що прокурори не такі йому питання задавали. Це свідчить про що? Про те, що ти не щирий, пане депутат. Про те, що ти брешеш. Зрозуміло. Ну і останнє питання. На стадіон підете? Як віце-президент Федерації футболу піду. Дякую дуже.